Черкаський журналіст перевірив відповідальність містян, крадучи речі свого друга, які той залишив у перехожих під обіцянку постерегти. Більшість ніяким чином не відреагували на спробу поцупити залишене, і лише в одному випадку реакція була 100% правильною. Детальніше у сюжеті Богдана Маруніча. Втрата цінних речей через неуважність та халатність самих власників – не новина для Черкас. І сьогодні зі своїм другом я перевірю пильність черкасців, зімітувавши крадіжку власного багажу. За легендою, мій друг просить постежити за його речами, поки він на декілька хвилин піде у справах. Більшість погоджується, та вже у першому випадку мені вдається поцупити речі попри прохання товариша. Сірі такі, да? Хорошо, давай. Да. Наступна героїня, хоча й звертає увагу, що я не той, хто залишив сумку, проте спокійно віддає її мені. Мене попросили забрати, тільки що передзвонили. Так? Да? Смотрю, це не ви. Ну, не я, ну попросили забрати. Герої кількох наступних перевірок теж особливої уваги на мене не звертають і дозволяють відбутись крадіжці. Вам далеко? Мені, та я тут просто. Я туди йду. Нарешті мені трапляється відповідальна компанія людей, яка, попри мої переконання, не погоджується віддати сумку незнайомцю. А куди ти забираєш? Однесу ж. Ні, підождіть. Так я йому ось однесу. Так він мене попросив. Так він мені перезвонив, попросив мене. А що я йому скажу? Не надо. А тоді ми винуваті будемо. Да поставте, пожалуйста. Да, мене попросили однести. Поставте, говорю. Поставте. Не надо. Давай. Не надо. Нам поручили, ми його і будемо берегти. Він прийде і хайде. Лише третина вимушених учасників нашого експерименту проявили відповідальність та небайдужість. Решта ж погодилися потримати наші сумки. Та, на жаль, із простим, здавалося б, завданням не впоралися. Богдан Маруніч, Ігор Неділько. Віка, новини.